об'єднуватися та разом робити добрі справи. Паст-президент Ротарі-клубу «Київ-центр» Мумінул Хок ініціює проведення зустрічі ротарійців різних країн, які навчалися в українських вузах. Ротарі – це не є просто якась там рутинна справа, це є стан душі. Бо ротарійцем не можна стати, ротарійцем народжується. Якщо ти бачиш, якщо тобі душа болить для інших, тобто служення понад власного «я», якщо ти робиш добрі справи, ти є ротарієць. В Україну з Бангладеш Мумінул приїхав 30 років тому. Він – доктор філософії, викладає бізнес-адміністрування та міжнародну економіку. У 2008 році отримав від губернатора дистрикту 2230 знак «Ротарієць року». Очолює Міжнародну асоціацію випускників та студентів-іноземців українських вузів. У мене завжди була мрія зустрітися друзями, якими я навчався колись, інститути. Іншими вузами, інших вузах мої земляки чи друзі з інших країн, які зараз вже давно не мешкають в Україні. Багатьох із них, як мене відомо, працюють навіть у Організації Об'єднаних Націй, уряді США, Британії, Канади, в своїх країнах, звідки вони приїхали. То мені хотілося б об'єднати всіх цих друзів заради міра, робити добрі справи. Це може бути і клуб, електронний клуб, бо ротарійці, тобто випускників, які є ротарійцем різних країнах, різного клубу, ми можемо в віртуальному площині зустрітися, обговорити, де інколи і зробити зустріч в Україні, оскільки ця країна – це для нас альма-матер, ми тут навчались. І є що згадувати. Робота над сайтом асоціації, де ротарійці різних країн, випускники українських вузів зможуть отримати корисну інформацію та спілкуватися, триває, розповідає Мумінул. А доки сайт розробляється, запрошує випускників-ротарійців, яких зацікавила ідея зустрічі та співпраці, писати йому особисто на електронну адресу.